is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Все, ходили в магазин, скуплялися. Йдемо, а тут ось маленький горобець лежить. Видно, впав отак зверху з гніздечка. Зараз ми його водички дамо. Потім заберемо, будемо йти через гараж, там у нас є клітка, і з собою заберемо, може викормимо. Не залишати ж його тут, от по такій жарі, і ще котам чи собакам. І ніхто навіть не пройшов, ми побачили навіть перші. Маленький такий. Зараз водички купимо, покапаємо йому. Як працює економіка? Ну, типу, простими словами. Стрікози, метелики. Водичка. Чиста, холодна. Що? Руки? Охладився трошки. А-а-а. Неудобні ключі на місці. Ну, перечитали в інтернеті, чим підгодовувати таких пташенят. Оце м'ясо, творог, білок, водичка у шприці. Поки що п'є, а як це запхати, не знаю, в мене не виходить. О, блін, не включила. Куда идешь? Да на улицу куда ж. А можешь мне очки принести? Угу. Сьогодні заготовили ще один мішечок, на вечір пересаджу сюди, перенесу якийсь огірочок. Мені сподобалось так їх вирощувати. А тут ось кот зламав. Оце ж вони коти лазять отут під забором. Це їх тут місце, отут перескакують. І падлюка. Геть зломан ось. І листочок валяється. Ну що за тваринка? Ой, огірочки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість огірочків. Ай-яй-яй-яй. Це ще стоїть. Начебто живий. Хоча б це і не зламав би. Зимкую помідори. Бо вже наросло листя. Вже один раз пасункувала, коли прив'язувала. А зараз дивлюся, багатько листків лежить уже на землі. І я почала трошки от підсапувати. І ось скільки вже нарізала. Обрізала з 4 рядків. Зараз далі буду чекати.
слово. Зараз 6 година ранку. Ось. Трошки підгодувалися. Треба піти пополивати. Подивитись, як справи на городі. Манюнька. Я тут проходжу, все передивляюся, помідорки цвітуть, починають, не знаю, який буде урожай, хочеться, щоб був гарний, треба накрутити соку томатного, насолити. Люблю солені помідорки. Так, трохи попідв'язувала знову огірочки. Тут цвіте спаржева квасолька. Ось так, вже збираємо малинку. Їмо. Кабачочки вже є. Ось один. Ось другий. Я сьогодні залишилась ще на день тут, тому що горобиня маленькі треба годувати. А годувати треба й мені. Я надіюсь, що днів через 14 він уже у нас полетить. Гарно кушає. А, що він робить? Мітить. Свою територію. Ай-яй-яй. Добре так. Добре мітить. Чоловік залишив цей лопух. Щось там для лікування. А Тімка вон що робить. Оприскав його вже. Так. Вже наївся зранку. І гуляє собі. Десь зарився тут і кричить. Да? Зараз ось білочок. Зварила яєчко. І закопався. О! Відкриває. Намала баба клопоту, купила порося. Де воно? Заховалося. В общем, так ось і кормлю. Трохи вирішила відпочити. Ай, не надо. Так, так боляче своїми пазурями. Ух. Тімка. Ляжу так тихенько і лежу. На вулиці дощик. Рубця погодувала. І відпочиваємо. Ай. Ох, це пазурі, ці пазурі. Ох, ці пазурі. Поливає. Отак, не чекали дощика, він поливає. Добрячий такий поливає. А ми постирали коври.
один, другий. І так вони в нас сохнуть. Сьогодні зато поливати вже нічого не будемо. Вже воно полило. Там я бачу лужи, що я збираю сьогодні додому на пару днів. Забираю свого підопічного. Ось поміняла йому травичку. Це все він їсть. Поки що пересадила його сюди. Так? Ти живенький? Живенький, да? На какулях тут. Молодець. Ось який він, скажи. Ой. Живенький. Да, хоче їсточки маленький. Я ж тільки що тебе кормила. Ой, так він хоче їсточки, да? Збираємось. Кіт проводжає. Ось так. Запакувала горобця. Це будемо йти. Баягузик. Баягуз. Горобець сам боїться. Зарився. Все, Масяня, зарився. Не треба боятися. Ти зарився, поїв і закопався. Да, Масянька? Йому, Сьонько, Масянько, маленький такий котик, такий маленький.